На черговому прийомі міського голови обговорювали в основному земельні питання. Віра Лисиця прийшла, аби провести червону лінію по ділянці сусіда, який захопив частину дороги. Раніше ходили і до земельного відділу, і до архітектури, та безрезультатно. Я вже нічого не знаю. А раніше, кого ви знали, ви підписували. Ви мені кого підписували, державні акти, все на звіті вже по червоній. Ми послали вже на червону лінію. Як ми на червону лінію, як я по червоній лінії, державні акти вручили. Міський голова зробив кілька телефонних дзвінків, і на наступний день справа мала вирішитись. Рання таким чином. Дайте завтра на 10 годин з земельного відділу. Хто там депутати, подивіться по городу. Цей Костянець чи хто там? Костянець. Колективною цією. Так, вона в відпустці буде аж тільки 25 числа. О, ну так вона й казала. Також на прийомі позначилась справа 5-річної давності. Ще за часів головування екс-мера по вулиці Нижній Вал мали розробити проєкт і звести храм. Борошив минуле служить релігійної організації Петро Омельченко. Нам тоді придатку. Де написано? Ось у мене ще одна є. Це вони були, от бачите, воно вже таке вже. Старий, що мені обіцяли. Оскільки будівельна компанія, яка на той час обіцяла звести церкву, збанкрутіла, тепер цю справу вирішити досить складно, пояснив міський голова. Поговорити, поскаржитись і вилити душу до міського голови прийшло більше 10 чоловік. Серед них був інвалід першої групи Володимир Свириденко. До нього голова вийшов на двір. Мова йшла про виділення земельної ділянки. Справу пообіцяли вирішити у найкоротший термін. Наталія Шевченко, Вадим Довбиш, новини телеканал Бориспіль.